Кажуть, що риба не клює. Чи говорять, наприклад, що ще зарано йти ловити рибу, тоді я хочу розвіяти ваші міфи. Риба клює і треба йти її ловити. Якщо у вас риба не клює по певним якимось причинам, то, звичайно, ви щось зробили невірно. Можливо, ви не підібрали насадку чи то наживку. Можливо, ви невірно підібрали місце лову або взагалі підібралися невірно до вашої риболовлі. Сьогодні я вам покажу цікавий рецепт для того, щоб ви приготували насадочку і наловили собі риби. Я не буду говорити, що це секретний рецепт. Цьому рецепту, я гадаю, десь приблизно років, мабуть, з 50. Цим рецептом поділився мій батько зі мною та з моїм рідним братом. Це найпростіший рецепт, який може приготувати не лише рибалка з досвідом, а простий рибалка-початківець. Риболовля – це маленька таємниця, і ви про неї можете дізнатися лише тоді, коли ви будете проводити величезний відрізок свого вільного часу на риболовлі. Кожна водойма має певні свої секрети. Хто слідкує за моїм TikTok-каналом, або, наприклад, за YouTube-каналом, чи, можливо, ви бачили мене на телеканалі Трофей, я завжди говорю одне. Ніколи не розчаровуйтесь, якщо ви відправилися на водойму і вас не клює риба. Якщо вона сьогодні не буде клювати, то вона 100% клюне завтра. Але головна ваша задача, особливо для початківців, бувати на водоймі набагато частіше, ніж, наприклад, в Ютубі, в Тіктокі, чи, наприклад, ви дивитеся мою телепередачу «Стежинами рибалок» на телеканалі «Трофей». І я вам покажу інгредієнти, які я впевнений на 99%, що вони знаходяться на вашій кухні. Але будуть деякі маленькі нюанси. І саме головна ваша задача, мої глядачі, слідкуйте за моїми руками і слухайте те, що я вам говорю. На цю насадку буде клювати карась, короб, білий амур. Також інколи клює на деяких водоймах плітка або лящ. Рибалки з досвідом знають, що кожна водойма має певні свої таємниці. І до кожної водойми треба знайти ключика. Якщо ви будете розпочинати свою риболовлю ранньої весни, запам'ятайте одне правило. Насадка насадкою, наживка наживкою, але величезну роль буде відігравати ваша оснастка. Це занадто тонкі оснастки. Наприклад, якщо це поплавчана вудка, чи то махова, чи то, наприклад, болонське вудлище, основна жилка має бути максимально 0,18 мм. А повідок ви будете використовувати максимально 0,12 мм. Житній хліб. Він має бути супер свіжим. Тобто занадто м'якеньким. Також нам потрібен ще один інгредієнт. І цей інгредієнт називається кунжут. А про третій інгредієнт ви дізнаєтеся в кінці відео. Риболовні сесії Яворовича, вони завжди короткі. Максимально це 3 години. Відповідно, я буду готувати собі невелику порцію цієї насадки. Ви маєте змогу завжди її збільшити. Для того, щоб приготувати м'яку насадку, нам потрібен м'якіш хлібеня. Тепер поріжемо хлібчик маленькими квадратиками. Беремо невелику каструльку і ставимо туди порізаний хлібчик. Зараз нам потрібно додати води, але ні в якому разі не переборщити. Коли ви помітите, що хлібчик перестав вбирати воду, більше не додавайте. Тепер залишаємо намочений хлібчик приблизно на 10-15 хвилин для того, щоб хліб повністю забрав водичку. Беремо кунжут і його варто трішки підсмажити на чарі. Підсмажити до темного кольору. З'являється дуже приємний аромат на кухні. Бажано, щоб ви його не пересмажили. Постійно потрібно кунжут зворушувати, щоб він не пригорів. До речі, друзі, я ж не сказав, що для моєї порції потрібна столова ложка кунжуту. Тепер висипаємо кунжут в улюблений інструмент для Яворовича на кухні – ступа. Якщо у вас немає ступи, можете взяти, наприклад, макітру і макогін. Якщо немає макітри та макогону, то візьміть тоді, звичайно, електрокофемолку. Не забудьте поставити вподобайку, написати цікавий коментар. Тепер до смаженого кунжуту ми додамо отой інгредієнт, про який я говорив вам на початку відео. Називається халва. Для моєї порції потрібно 30 грам халви. Міленько нарізаємо халву і додаємо в ступу. І за допомогою ступи знову ж робимо однорідну масу. Тепер ми з вами отримали маслянистий, смачний інгредієнт для насадки. Висипаємо в каструлю з хлібчиком інгредієнт, який ми приготували, і робимо однорідну масу. Візьмемося до справи, потрібно дуже добре вимісити, щоб вона була еластичною та м'якою. І тоді ваші питання відносно того,
А чи буде вона спадати з гачка? А чи буде її об'їдати мілка риба? Відпадуть. Приготування любої насадки – це непроста робота, тому що до неї потрібно віднестися з душою. Робимо невеликі кульки, десь приблизно в розмірі кісточки від вишеньки, і одягаємо на гачок. Риба буде ваша, друзі. З вами був Олег Яворович. Бувайте здорові. До нових зустрічей.